Доброго ранку. Дякую, що прокидаєтесь разом із нами. У прямому ефірі на телеканалі АТР продовжує свою роботу програма «Саба». І для вас працюю у студії я, Інна Завоюра. З гостями моєї студії спілкуватимемося і спілкуємося вже сьогодні про актуальні і неактуальні теми та події, що відбуваються в Україні та світі. Але перед розмовою я пропоную переглянути, подивитися короткий сюжет про міжнародні події, що відбувалися вже цими вихідними у світі. Багатотисячні акції протесту пройшли 10 грудня у багатьох містах Румунії. Як повідомили організатори акцій, до маніфестантів приєдналися і представники румунської діаспори в багатьох містах Європи. Учасники акцій протесту вимагають скасування прийнятих парламентом поправок в системі правосуддя, а представники Націонал-ліберальної партії повідомили, що вони ініціюють процедуру проведення в країні дострокових парламентських виборів. Міжнародна кампанія за відмову від ядерної зброї у неділю 10 грудня отримала Нобелівську премію миру. Церемонія вручення за традицією відбулась у столиці Норвегії Осло. Нагороду та передбачені грошові кошти в еквіваленті 945 тисяч євро вручили директорці кампанії Беатріс Фін та Сецуко Терлоу, жінці, яка пережила бомбардування Хіросіми у 1945 році. Організатори фестивалю документального кіно «Арт Док Фест» заявили, що були змушені відмовитися від показу українського фільму про війну на Донбасі під назвою «Війна заради миру». Фільм викликав невдоволення прибічників сепаратистів і гібридних російських сил на українському Донбасі. У столиці Іраку Багдаді влаштували військовий парад на честь святкування остаточної перемоги над терористичним угрупуванням «Ісламська держава». Крім цього, повідомляється, що прем'єр-міністр Хайдер Аль-Абаді оголосив 10 грудня щорічним національним святом. Нагадаємо, прем'єр-міністр Іраку у суботу оголосив про кінець війни в Іраку проти терористичного угрупування ІДІЛ. Кінцевий рапорт про причини Смоленської катастрофи з'явиться через декілька місяців. Про це в неділю під час щомісячної маніфестації у день Смоленської катастрофи під президентським палацом заявив лідер партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський. Сьогодні ми переконані, що це вже декілька місяців. Декілька місяців до моменту, коли буде збудовано пам'ятник екс-президенту Леху Качинському і жертвам Смоленської катастрофи, додав Качинський. В студії вже рада вітати свого наступного гостя Олександр Демченко, експерт-міжнародник. Доброго ранку. Вітаю вас. Будемо розпочинати одразу із такої новини. Венеційська комісія вже затвердила свій висновок щодо закону України про освіту, щодо державної мови, мови нацменшин та щодо викладання іншими мовами. Йдеться, зокрема, про те, що комісія вважає законною і похвальною метою держави сприяти зміцненню державної мови. Утім, додають, проте сильна внутрішня міжнародна критика зосереджена особливо на положеннях, що зменшують обсяги освіти на мовах меншин, видається комісії обґрунтованою. Вже сьогодні цей висновок комісії має офіційно бути опублікований. Пане Олександре, як ви можете все це прокоментувати? Адже не перший день, не перший місяць ситуація навколо цього закону з нашими міжнародними колегами випливає у такі собі невеличкі конфлікти, так би мовити. Ну, дивіться, насправді треба говорити про те, що все ж таки рішення Венеційської комісії щодо 7-го пункту цього закону, воно, як сказали у висновках сама ж Венеційська комісія, є рамочним. Тобто це означає, що Україна може вносити певні пропозиції, певні поправки під час ухвалення закону, або під час його впровадження вже по силі, тобто під час його впровадження на територіях окремих регіонах України. Да, загалом, закон про середню освіту, але в принципі, якщо ми говоримо про цей закон, ми повинні говорити, що Україна все рівно має відстоювати свою точку зору. Тому що ми говоримо про навчання українською мовою. Ми навпаки хочемо, щоб діти, які навчаються на території, у тому числі Закарпаття, за яке дуже сильно ратує Угорщина, щоб вони були всередині української системи цінностей, щоб вони навчалися українською мовою. Ми живемо в Україні. Їм напрочуд складно здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Їм напрочуд складно вступати до вищих учбових закладів на території Києва, на території Дніпропетровська, Львова і так далі.
Ми хочемо, щоб ці діти були всередині нашої системи, а не окремо десь близько до Угорщини, яка насправді нічого їм не дає. Це є факт. Питання у тому, що оці намагання угорського уряду, угорської влади, пана Орбана, зробити оцей крок, тому що вони кажуть тепер, що потрібно розмовляти із нацменшинами, нашими угорськими, потрібно якось, щоб було спільно вирішено питання. Але що прописано у цьому рішенні? Чого насправді домагалися? Вони домагалися того, що вже там прописано, що російська мова, виявляється, є мовою Європейського Союзу в тому числі. Тобто вона поширена на території Європи і вона є в порядку світовому. Саме тому ми насправді натякаємо вам на те, що тут теж не повинні притіснятися права російської нацменшини і російської мови як такої. Тоді нехай Російська Федерація теж змінює свою 7 статтю мовну, і нехай Російська Федерація влаштовує китайську мову на території своєї держави. Китайську, арабську, інші мови, північно-корейську мову нехай влаштовує, тому що лише там 47 тисяч представників Північної Кореї вже проживає десь. Нехай вона це робить. Бо ми насправді не можемо це робити. Ми піклуємося про своє населення, у тому числі і населення, яке має меншину угорську. Ну ось ви наголошуєте на тому, що ми піклуємось про своє населення. Чому це не розуміють наші міжнародні угорські колеги? І якщо дивитися на всю цю ситуацію навколо цього закону, чи можна дивитися це з огляду на те, що тут є вплив Російської Федерації? Ну, звичайно. Це було замовлення від початку Російської Федерації. Ви згадаєте 14-й рік, коли було направлено 3 листи до різних держав, Ради Федерації і парламенту Російської Федерації про те, що давайте розділимо Україну. Тоді всі про це мовчали. А тепер ми починаємо згадувати про це. Оцей крок, насправді, для того, щоб не захистити свої меншини, тому що вони їх 25 років не захищали, 26. А цей крок для того, щоб дати можливість знову заговорити про те, що Україна щось там когось притісняє, що Україна не виконує поставлені її задачі з боку європейської співдружності, що Україна не така, що Росія хороша, що російська мова також притісняється і так далі. І для того, щоб побудувати державу, потрібно, щоб був певний ценз, щоб повністю ми охопили і українську мову, і в плані там різних релігій добре. Українська мова – це обов'язково. Якщо ми проживаємо кримські татари, євреї, українці, росіяни, греки, вірмени і так далі, угорці, ви живете на території України, ви маєте знати українську мову. Будь ласка, чим більше мов ви знаєте, тим більше ви людина. Але здавати іспити ви будете українською мовою. Але будете говорити українською мовою на телеканалах. Ви будете говорити у державних установах українською мовою і писати відповідні бланки. Це потрібно зрозуміти. Угорщина і пан Орбан, я не хотів би звинувачувати, тому що насправді там посольства нас дивляться у тому числі. Але мені дуже сильно здається, що пан Орбан трішечки не зрозумів, що у тому числі це відіграє на руку Володимиру Путіну. А можливо, пан Орбан це і розуміє. Можливо, так, може і розуміє. Я ж кажу, що посольства дивляться, не хочеться напрягати ситуацію. Але тим не менш, ми будемо говорити про те, що Україна – це самостійна держава, ми не є частиною Європейського Союзу. Звичайно, ми підписали дуже багато договорів. Ми, звичайно ж таки, будемо брати до уваги висновки Венеційської комісії, будемо їх виконувати. Але так, що вони сказали, що частина 7 пункт – це є рамочний пункт, то ми будемо впроваджувати відповідні зміни по ходу. Давайте подивимося, що з цього буде, що нам вдасться зробити. А коли воно говорить, що давайте розпочинаємо діалог, то давайте будемо розпочинати діалог завчасно, а не коли ви будете говорити, що ви повинні виконати те, і те, і те, і те. Тому що, насправді, наша держава, Україна, і пан Парубій про це заявив, не повинна ж таки виконувати 7 пункт так, як комусь заманеться. Сьогодні Польщі так, завтра Угорщині так, потім Австрія, потім Греція, потім ще хтось. На що це нам потрібно? Ми повинні йти ж своїм шляхом. Цей шлях український. Європейський Союз підтримав наш шлях український в 14-13 роках? Підтримав. Будьте ласкаві. Ну, своєю чергою спікер Верховної Ради України Андрій Парубій наголосив на тому, що вносити зміни
зміни до закону України про освіту ніхто не збирається. Зокрема, він наголосив на тому, що обговорив деякі деталі із представниками комісії і наголосив на тому, що було погоджено, що 7 стаття закону про освіту залишається в ухваленій редакції. Про таке зазначив спікер Верховної Ради України Андрій Парубій. Він також підкреслив, що перед ухваленням нових норм відбувалися дискусії, учасники яких не могли дійти спільної думки. Тож, як ви думаєте, чи буде надалі все це продовжуватися? Ось ця запекла боротьба? Звичайно буде. Ми повинні зрозуміти для себе, так як колись зрозумів для себе Ізраїль, що довкола нас немає братів, немає друзів, немає приятелів, а є країни, ситуативні союзники або вороги. От ми потрібні на цьому сфокусувати свою увагу. Що зараз там ситуативний союзник, там Угорщина, до прикладу, Польща і так далі. Але ми не знаємо, що далі буде відбуватися. Ми повинні постійно бути у цьому режимі, допоки ми не станемо частиною європейської спільноти, коли ми будемо захищені вже офіційно нормами, які наразі є у європейській співдружності, цим законодавством. І поки що ми повинні будувати країну, враховуючи ці реалії. Те, що наразі робить Угорщина, вона спровокувала тепер заяву про російську мову. Оце важливо, тому що Російська Федерація хоче знищити українську державу як таку, хоче знищити українську мову, хоче знищити мови національних меншин. Їм не потрібна також угорська мова і угорці. Їм потрібні всі, щоб розмовляли російською мовою, щоб молилися на їх Бога, щоб молилися у їхній церкві і так далі. У цьому є величезна проблема. І те, що наразі Венеційська комісія розшифровує текстово про російську мову, ви мене вибачайте. Ми конструюємо Україну чи конструюємо якусь іншу державу? Ви підтримували український напрямок, український Майдан, чи ви підтримували якийсь інший Майдан? Ось у чому питання. Якщо кримські татари, євреї, інші національні меншини можуть вивчити українську мову, чому проблема для угорців? Чому ми не говоримо про те, що нас притісняють? Чому ми говоримо про те, що притісняють їх? Чому ми говоримо про те, що притісняють російське населення? Що у нас в побуті не розмовляють російською мовою? Що ми не знаємо кілька мов одночасно? Що ми не білінгвістичні? А так ми побудуємо для себе іншу Каталонію, і у нас будуть інші проблеми. Ви ж розумієте, у чому проблема Каталонії і таких об'єднань автономних, як Каталонія? Чим більше ви надаєте прав, тим швидше цей регіон буде говорити про свою незалежність. Ось у цьому проблема. Ми даємо мову, ми даємо певні там якісь важелі впливу, ми даємо адміністративний ресурс. Потім вони скажуть, ми хочемо бути незалежними, ми хочемо бути в Угорщині, ми хочемо бути ще десь. Це не потрібно робити. Ми повинні чітко окреслити межі, де ми можемо конструктивно співпрацювати, а де ми не можемо співпрацювати. І з Європейським Союзом потрібно проводити постійні консультації, впроваджувати закон, показувати, як він діє, показувати на практиці. Не подобається? Давайте за стіл перемовин усі. Давайте Угорщина, Європейський Союз, Україна, наші друзі і так далі. Давайте обговорювати це. Але потрібно, щоб закон запрацював на практиці. Після того, як він запрацює на практиці, практичні ми побачимо якісь висновки. Після того ми можемо говорити, нормальний він чи аморальний він. Чи він допомагає угорській меншині чи ні. Якщо угорська меншина хоче бути відокремленою і хоче, щоб їх молоде покоління не навчалося ніде, а перебувало на території лише окремого регіону, ну це ж нісенітниця повна. Ми живемо у глобальному світі. Ви ж вивчаєте англійську мову для того, щоб розмовляти спокійно із іноземцями. Ви вивчаєте французьку мову для того, щоб переписуватися із представниками Європейського Союзу і з дипломатами. Чому ви не можете вивчити українську мову для того, щоб перебувати на території цієї держави, нормально жити, співіснувати і навчатися? Пане Олександре, трошки обговорили з вами україно-угорські стосунки щодо україно-польських. Біля Львова підірвали польський автобус. В Міністерстві закордонних справ наголошують, що це може бути провокацією. Пізно ввечері в суботу неподалік Львова вибуховим пристроєм пошкодили автобус. В Міністерстві закордонних справ наголошують, що це може бути ймовірною провокацією до приїзду в Україну польського президента Анджея Дуди. Отже, пане Олександре, чи можна дійсно вважати це такою собі провокацією перед приїздом польського голови, зокрема, згадуючи ті перипетії, ті конфлікти у контексті історії, які у нас, в принципі, вже є? Питання національної пам'яті і так далі. Я, насправді, хотів би сказати тут виключно одну позицію. Я дуже хотів би, щоб під час розслідування цього інциденту все ж таки люди дуже добре покопирсалися і познаходили, чи є там російський слід,
чи є там фінансування зі сторони Російської Федерації, чи є там російські виконавці або виконавці, які були причетні до якихось інших акцій протесту, до якихось інших провокативних дій і були раніше затриманими або були раніше поміченими під час подібних провокацій зі сторони Російської Федерації або сил, які належать Російській Федерації на території України. Знову рука Кремля. А чому ні? Вже були подібні акції, пов'язані з Польщею, пов'язані з різними дипустановами. І врешті-решт потім ми говорили про те, що це Російська Федерація, це було доведено. Тому що приїзд президента, і ми ж знаємо з вами, які насправді складні, непрості, скажімо так, ідуть розмови між Україною і Польщею, про національну пам'ять між міністрами, між інститутами національної пам'яті. І ми розуміємо з вами, що наразі під час приїзду польського президента потрібно створити таку ситуацію, щоб жодних перемовин, щоб до жодного результату під час цих перемовин не дійшла жодна зі сторін, щоб взаємовідносини ще були більш ускладненими. Ми ж говоримо про пам'ятники, про все інше, про монументи, про історію спільну, чи було, чи не було і так далі. А ми повинні з вами говорити про взагалі співпрацю. І якщо ми не переключимося на співпрацю, то буде ще гірше і гірше і гірше у цьому напрямку. Тобто треба зробити вигляд, що нібито нічого і не відбувається. Ну чому нічого? Потрібно просто чітко сказати, що ми будемо цей інцидент розслідувати, що ми докладемо зусиль для того, щоб знайти винних, що давайте разом із польською делегацією якось це все діло вирішимо, подивимося на ситуацію. Тому що ми не причетні, ось наші докази. А що ми ще можемо зробити? Проводиться провокація, ми повинні на неї відповідати тими інструментаріями, які у нас є. Ми її не впроваджували. Для того, щоб розкласти по картках, щоб розкласти на столі, що насправді відбулося. Ми не знаємо, що відбулося. Була провокація, є факт, працюють розслідувачі наші, слідчі. Давайте щось робити разом, ось наша картина. А нехай вони вже розслідують і також разом з нами намагаються дійти певного висновку. От і все. Ну, а Джей Дуда разом з Петром Порошенком зустрінуться 13 числа, 13 грудня. Зокрема, як відомо, будуть говорити щодо ситуації на Сході. Пане Олександре, як ви думаєте, про що першочергово, яке питання будуть підіймати? Питання щодо обміну військовослужбовцями, точніше навіть нашими заручниками, адже про це наголошували, що до кінця року має відбутися обмін. Чи, можливо, знову ж таки будуть говорити вже про якісь інші речі, більш на дипломатичному іншому рівні? Це все буде залежати від того, який буде настрій Анджея Дуда. Насправді польська мапа, польська карта дипломатична дуже проста. Вона підтримує Україну. Навіть у цьому законі про освіту. Польща підтримувала Україну, як і більшість країн європейської співдружності. Вони будуть говорити про те, що треба, щоб Російська Федерація вийшла з території Донбасу, про запровадження миротворчої місії ООН. Вони будуть говорити про фінансування, вони будуть говорити про іншу якусь допомогу зі сторони Польщі. Вони будуть говорити про підтримку мінського формату, нормандського формату, про надання Україні озброєння і так далі, тому подібне. Насправді всі ці речі ми вже знаємо. Так. Але головне у те, що Польща, вона, попри всі якісь розмови негативні, попри історичні якісь паралелі, які кожна країна бачить по-різному, тому що Польща сприймає Україну, як в тому числі Галичину, вона трішечки далі не доходить, це історичний контекст. Тут дуже складно про це говорити, але тим не менше ми всі повинні якось рухатися у цьому напрямку, і ми всі повинні виходити із цих історичних закостенілих паралелей, які були там 19-20 сторіччя і так далі. І з часом і Польща, і Україна зможуть дійти консенсусу по дуже багатьох питаннях. Це питання часу, історичне. Давайте ми це відкинемо. Але те, що Польща дипломатично і політично підтримує Україну у її боротьбі з російською агресією, це є факт. І позиція Польщі при Качинському, при іншому прем'єрі, чи не прем'єрі, при іншому керівнику цієї партії, при Дуді, при інших керівниках і карманичах, вона буде такою, як вона залишається. Тому що насправді Польща не дуже хоче, просто фактично не тому, що вона дуже любить нас, а тому, що Польща не хоче біля своїх кордонів бачити Російську Федерацію. Саме тому вона не підтримує дії Угорщини, саме тому вона не підтримує дії Російської Федерації і дуже ще багатьох сил, які діють на території України проросійських. І вона намагається зав'язати будь-які сили для того, щоб протидіяти російській агресії. Це ключове. А питання історичні, вони самі по собі, вони зникнуть. Рано чи пізно ми всі перейдемо цю точку біфуркації, цей Рубікон,
і будемо далі співпрацювати. Тобто, щоб вирішити конфлікт, треба просто про це не розмовляти деякий час. Потрібно розмовляти навпаки. Про інші речі. Ні про інші. Потрібно говорити і про історію, але потрібно говорити постійно. Зустрічатися міністрам, керівникам інститутів національної пам'яті, говорити, відкривати архіви, постійно встановлювати спільні якісь конференції. А не забороняти в'їзд пану В'ятровичу, приміром, Ну, звичайно, до це Польщі. просто ідіотизм. Ну, якщо ви забороняєте в'їзд, яким чином ми можемо вести дискусію? Коли ви приїжджаєте сюди, ви говорите якісь страшні речі, ми вже відкриваємо поле для цих речей. Слухайте, будь ласка, нас. Ми вже самостійна держава. Україна не є під п'ятою Речі Посполитої, чи Російської Федерації, Російської імперії, чи ще когось. Це всі оті отголоски 20-го століття, 19-го століття і так далі. Вже глобальний світ. Вже ми всі рухаємося в одному напрямку, окрім Російської Федерації. Потрібно просто йти тим шляхом, який запропонований. Європейська інтеграція, так європейська інтеграція. Ми теж хочемо бути частиною Європи. Дайте нам це зробити. А всі питання, пов'язані із історією, ми владнаємо. Тому що ж ми не говоримо, що там певні регіони Франції, такі як Британь, мають іншу історію. Ми ж говоримо про те, що Франція єдина. Ми ж говоримо про те, що Бельгія, попри те, що там є дві різні нації, вона єдина. Ми говоримо про те, що є Англія зі Шотландією, які теж єдині у Великобританії. Чому ми не можемо бути в Україні єдиними, якими ми хочемо бути? У цьому питанні. А на вашу думку, а чому от ви наголошуєте на тому, що необхідно знову ж таки розвиватися, не сваритися з нашими міжнародними колегами, але чому не зробити так, щоб вирішити, поставити крапку в всіх цих питаннях, щоб знову ж таки Російська Федерація не наголошувала, не намагалася спекулювати різними історичними фактами щодо стосунків наших із міжнародними колегами? Чому просто один раз все це не вирішити і не забути? Ну, не вийде один раз це вирішити. Дуже багато історичних питань, які по-різному сприймаються у різних в Україні і в Польщі, до прикладу. Я вам ще хочу раз наголосити на тому, що ми не повинні усіх сприймати як друзів. У чому виграє Ізраїль, до прикладу? Тому що він ніколи нікого не сприймав як друзів. Він сприймав або як партнерів, або як тимчасових ворогів. Все. В нього немає друзів як таких. Є друзі за територію регіону. Потрібно говорити про те, що наразі Польща – ситуативний союзник-приятель України дипломатичний. Але ми не повинні з відкритими обіймами йти до Польщі. Ми повинні мати свою точку зору, вирішувати свої якісь питання, говорити про історичні смисли і так далі. Ми повинні говорити дипломатично, політично і історично. Це не можна вирішити за один день, за один рік і так далі. Дуже багато питань. Це історія, яка охоплює кілька століть. Ви не можете вирішити ці питання, особливо питання військового формату, питання Другої світової війни, Першої світової війни, за один лише день, за один рік. Це надзвичайно кропітка робота. І повинні працювати інститути, повинні працювати політики, повинні працювати українські дипломати і польські дипломати. Ми прагнемо діалогу. Якби ми сказали, що це наша історія, не чіпайте її, це було б неправильно. Тоді були б винними ми. Це була би наша провина. Ми закликаємо до діалогу. І те, що приїжджає президент Польщі до України, це говорить про те, що і Польща прагне цього діалогу, попри те, що є певні якісь моменти, з якими вона не погоджується. От і все. Це насправді гарний дипломатичний сигнал Україні. Те, що Польща готова, попри все, співпрацювати із нами і допомагати нам розвиватися у європейському напрямку, який ми запланували. Пане Олександре, дякую вам за таку ґрунтовну та цікаву розмову. Дякую вам. А ви не перемикайтесь, чекайте, буквально за кілька хвилин ми повернемося до цієї студії, будемо далі розмовляти про актуальні події.